Скільки ще обстрілів може витримати наша енергосистема? Багато. Гадалки, екстрасенси, астрологи, які розкидають карти. Ось коли в тебе буде світло, коли не буде світла. У нас не буде потреби евакуйовувати Київ. Ні, не буде. Росія знайшла больову точку. Вона це холодно і темно. Холодно, темно, сусід, влада, корупція. За опалення буде битва окрема. Вона вже йде. До цього підключився так званий антивакцинаторський рух. Але все це не отак. От якщо Лану Зеркаль зараз перепозиціонувати, там, я не знаю, в гадалку Лану, то в нас різко виростає ефективність комунікації. Під час останньої атаки дронів з неділі на понеділок я дивилася в нічне небо, бачила, як воно спалахує червоним, чула вибухи. Розуміла, що наші збивають, і розуміла, що в мінус 7 ми найімовірніше знову залишимося без тепла і світла. Я собі думала, на що русські в такий спосіб розраховують? Невже вони сподіваються, що ми, які тут залишилися свідомо і загартувалися за стільки місяців війни, зненацька половиною країни вийдемо на вулиці вимагати від Зеленського капітуляції, а іншою половиною влаштуємо в Європі другу хвилю міграції, і вона, як собі мріє, Росія не витримає? Ну, це сміховинно. В мене є дві цифри з цього приводу. Одна – це дослідження групи «Градус», що лише 14% українців у разі блекаутів взимку розглядають для себе можливість їхати з дому, але майже всі в межах України. В іншу хату, в іншу область, ну, напевно, там, де є дрова. Лише 3% українців думають про те, щоб переїхати кудись за кордон. А друга хороша новина, що 77% європейців готові допомагати і надалі, і приймати українців ще і ще. Недооцінка сил противника – це головні історичні граблі Росії і всіх, хто там при владі. Це до 24 лютого нашою національною ідеєю було відчепіться від нас. Зараз вона змінилася. Наша національна ідея – без вас і крапка. В цій програмі мене буде цікавити енергетика, які вкиди інформаційні їхні пропагандони сюди нам намагаються нав'язати, як вони намагаються розхитати нашу психіку, наші вулиці, кордони. Так само мене буде цікавити справжній потенціал української енергетики. Для цього в мене є два крутих експерти, а за моєю спиною, до речі, Київський політех, ми в Києві. Оксано, привіт! Привіт, привіт! Ну що, у вас вже є світло? Ні, немає. Скільки годин? Вже десь більше 60. Нічого собі! Скільки днів, який максимальний блекаут ти можеш собі уявити з того, що ти знаєш? Ні, про дивіться, цю систему? Конкретний район може 3-5 днів залишитися без живлення. Конкретний район, не національний масштаб. Конкретний район може на 3-5 днів залишитися без живлення. Коли нас не лякали блекаутами по 2 тижні. Не вірю. Не буде такого. Не віриш, тому що віриш в енергетиків, знаєш, не що вірю, вони тому, здатні що, і бачиш, як ну, воно я, працює. Я бачу конфігурацію системи, розумію, що можна робити в тих чи інших випадках. І з розумінням того, що більше ніж 100 ракет за тиждень до нас не прилетить. Ні, на камеру я тобі це не розповім. Ви працюєте в ініціативі, яка називається «Як не стати овочем». Так, і це протидія російській пропаганді, фейкам, вкидам усіляким. І не тільки російським. Людину важко зробити фактчекером чи медійником, але людині можна сказати, що дивись, ось це розетка інформаційна, і в неї пальці не варто пхати. Якщо ми говоримо про енергетику, тут нам свинячать сусіди і наші так, вороги, так, абсолютно, і терорист-стейт. Які їхні головні вкиди і наративи зараз? Зараз це все щодо того, що українці надмірно і несправедливо страждають. Страждають не так, як від ударів, як від недолугості дій влади і їхньої корумпційності. І максимальне направлення агресії від Путіна до влади з вимогою, ну раз ви такі недолугі, значить ідіть на переговори. Тут дуже такий цікавий момент, тому що з одного боку так ми бачимо, хто нас обстрілює, але
але ми заходимо на територію електроенергетики, де людина не є фахівцем. І людина схильна повірити в якесь просте пояснення і в тому, хто це перше просте пояснення дасть. Це десь так само, як в нас було з ковідом. Тобто на людей йшла велика зараза, люди не розуміли її суті, багато хто не розумів суті вакцинації і вірили антивакцинаторам, які просто пояснювали, лякали і так далі. З електроенергетикою в нас дуже схожа ситуація. Тобто в момент, коли падають ракети, ні в кого немає сумнівів, чому ці ракети падають. Але як тільки людина певний час пробула без світла, відчула цей дискомфорт і бачить, що напроти в сусіда є світло або в якомусь регіоні є світло, в неї виникає ось цей момент несправедливості і запитань, чому так відбувається. І ось хто перший пояснить це простою мовою, переконливо і зрозуміло, той, власне, і буде керувати цим інформаційним полем. І, на жаль, зараз у нас в цьому виграє Росія, яка людям на ось цих всіх і конспірологіях, і різних інших таких вже базових речах на кшталт корупції пояснює, чому людина страждає несправедливо. Почекайте, я не можу прийняти цю думку, що в нас в чомусь виграє Росія. Як вона може вигравати, якщо ми бачимо це на власні очі? От я стою, дивлюся в небо, там все вибухає, червоний кольор, дрожить будинок, корупції. Вікна. Як мене можна переконати, що в цьому винна моя влада? Якщо я вже не виїхала з країни, я прокачалася психологічно, так, я загартувалася. Я вже стільки цієї війни витримала, що мене може підштовхнути іти на вулицю і вимагати від влади капітуляції? На вулицю ні, на щастя, на вулицю ні, але поширювати ось ті чутки, які вигідні Росії, і формувати фундамент для чогось майбутнього, так. Візьмемо, наприклад, одного з таких дуже поширених зараз меседжів, які вони качають фактично з 10 жовтня з перших масових обстрілів, це те, що Україна, попри все, продає електрику, відповідно, на цьому заробляють можливість владці гроші, а прості люди сидять без світла і страждають. Ну, а де це люди можуть прочитати? Я такого люди не бачу заходять, власне, людина сама може і не заходить гуглить, але є псевдоексперти, які нагуглюють якісь ашмітки законів, сайтів, якихось конспірологічних згадок. Ну, все, як було в ковіді. Знайшли газету 60-го року, ось вам там підступності ковіду якесь під обґрунтування. Я все рівно не розумію. Це має бути десь в телеграм-каналі. Це неможливо зрозуміти. Раціонально. Це лягає на нашарування того, що було сформовано багаторічно. Недовіра до влади – це основа сприйняття інформаційного українського суспільства. Українці не довіряють інституціям, не довіряють владним інституціям, не довіряють людям. І от виходить людина, яка пояснює… Куди вона виходить? На єдиний марафон її не пускають. Вона виходить в YouTube, вона виходить в TikTok і має там, до речі, не менше охоплення, ніж в єдиному марафоні, тому що в TikTok, в YouTube, в Фейсбуці в них є достатньо велике охоплення завдяки ось цим простим поясненням. А де в нас найбільший розплідник дезінформації? Не телеграм-канали? Ви знаєте, тут навіть не в тому, що це якось сфокусовано в одному розпліднику. Це дуже розпорошено. Це питання в тому, щоб в людини було багато контактів з однією інформацією, з різних джерел, де різними мовами про це говориться. Тобто, по класиці жанру. Ви казали, mm-hmm. що це не телеграм. Mm-hmm. І навіть не соцмережі, а будинкові чати. Це будинкові чати, бо це як куди потрапляє ця інформація в результаті. Тому що коли в людини є запитання, чи буде в нас світло, вона, як правило, йде в будинковий чат після ДТЕКу або перед ДТЕКом телефонувати. І, власне, туди люди кидають інформацію, чому світла немає. І кидають це не аналітичні статті там, чи пояснення експертів, а те, що пояснює їхнє невдоволення. Я зараз бачу там, що вже чим далі, чим ми довше годин без світла знаходимося, тим люди готовіші повірити в те, що це не просто так. Люди не мають пояснення, чому в сусідів через вулицю є світло, а в нас немає. Ну, тобто, іншими словами, в людей є такий достатньо великий ком запитань, на які вони не отримали відповідей, вони шукають, де їх отримати, експерти їх не дають, зі зрозумілих причин, тому що немає відповідей на ці запитання, от тому що ми перше в світі зіштовхнулися з таким викликом, але людям цього не поясниш, їм потрібні відповіді. І куди люди за цими відповідями йдуть? До псевдоекспертів, які на них відповідають. Ось, відповідають усі всі люди, які хочуть пропіаритися, російські агенти, гадалки, екстрасенси, астрологи, які розкидають карти, ось коли в тебе буде світло, коли не буде світло і так далі. І людина там знаходить місце, де їй простою мовою дають відповіді на її запитання.
От, тобто, то, що вона хоче чути. Так. Вона хоче чути, що проблема простіша, ніж вона є насправді. Проблема простіша, проблема зрозуміло, там, як буде вирішено. Сусіди відключать, в мене включать. Угу. Ось. Ну, дивіться, це можна збалансувати, якщо відключити і сусідів теж? Це можна збалансувати, коли людина буде розуміти логіку. Це фактично нереально зробити в поточних умовах. Ми робили дослідження по вересень включно і дивилися, що конспірологічних теорій фактично не було в інформаційному українському полі. Тобто вони дуже були підняті під час ковіду, і зараз вони впали під час повномасштабного вторгнення. Зараз вони знову повертаються. Ну, здорової інформації, як мені здається, все рівно більше. Ваші інформаційні телевізор. Ні, є телевізор, є загальний для всіх телевізор. Люди не є вірять в медіа. Є звернення президента. Президент має високий рейтинг. Країна в війні. І при цьому ми не бачимо, навіть якщо ці наративи на когось діють, щоб ці люди виходили і вимагали чогось на вулиці. На даний момент так. Тобто зараз ми, на щастя, знаходимося в цій стадії, коли раціональність чи логічність, вони переважають і, власне, немає ще такої точки кипіння, в якій люди вийдуть на вулицю. Я дуже хочу вірити в те, що її не буде. Починаючи з листопада, ми бачили тільки кілька якихось калічних перекриттів вулиць в Одесі. Більш нічого не було. Тобто ви вважаєте, що зараз ми проходимо такий етап, коли раціональне працює, а через певний час воно вже не працюватиме? Я не буду знати. Це якісь закони психології? Дивіться, чого? Я не психолог, не можу за них говорити. Ось, я бачу одне, що в інформаційному полі вони б'ють по тому, що отримує реакцію. Тобто, що отримує реакцію? Не в лоб Путін хороший, там, чи йдіть на переговори з Росією, це не отримує реакцію. І розкачування недовіри до влади отримує реакцію, розкол між українцями отримує реакцію, і потім вони ось цим таким розхитаним станом можуть кудись керувати. Як вони вдало, невдало, це покаже час. На щастя, зараз ми можемо говорити, що в них не було з повномасштабного вторгнення якихось дійсно вдалих операцій. Зараз все йде до того, що Росія знайшла больову точку. Вона... Це холодно і темно. Холодно, темно, сусід, влада, корупція і так далі. З одного боку, вони абсолютно очевидні, нічого нового, як завжди, не вигадано. З іншого боку, наприклад, те, що до цього підключився так званий антивакцинаторський рух, який спочатку качав тему вакцинації, потім розкол всередині військово-політичного керівництва, дискредитацію волонтерів, а зараз качають світло, мені, власне, ще раз вказує на те, що вони взялися не за це серйозно. Значить, у нас антивакцинатори зараз працюють на розхитування всередині, пов'язане світлом, з енергетичними негараздами. В тому числі, так. А наскільки поширений цей рух? Ви знаєте, за ними десь кілька мільйонів аудиторії є, вона перманентно під різні меседжі підключається. Ось зараз я не готова говорити якимись цифрами, але це точно близько мільйона їхніх послідовників, на які вони з різною степінню впливають. Тут питання заключається в тому, що а що зараз влада по ситуації світла може сказати людям, що їм сподобається або що їх задовільнить. Чи можуть зараз вони дати графік виключення? Ні, не можуть, а це об'єктивна реальність. Тобто вони пояснюють? Що зараз це неможливо. Вони пояснюють, так, вони розповідають. Вони пояснюють. Вони дають чітке розуміння, чому так. Дивіться, вони дають раціональні пояснення, і це чують люди, які готові чути раціональні пояснення. Люди, в яких магічне мислення, люди, які схильні до конспірології і так далі, для них ці пояснення не діють. Ну, при цьому ж Росія не стає тобі другом через те, що ці пояснення скажу, що раціональні подія. Не діють. Як це нас штовхає в сторону переговорів, як би дивіться, цього Росії що хотілося? Буде діяти? Якщо вийде умовна гадалка або умовний астролог і скаже, дивіться, я от тільки що поспілкувалася з Зеленським, подивилася на зірки, там покрутила шар. Я вам кажу, що оце от нестабільність ми проживемо, це нормально. Але от завтра нас чекає свято перемоги. І от, будь ласка, ви оцих два тижні витримайте і нічого не робіть, тоді їй повірять. А якщо вийде умовна Лана Зеркаль і почне раціонально розказувати, чому це все обумовлено, і так далі. От якщо Лану Зеркаль зараз перепозиціонувати, там я не знаю, в гадалку Лану, то в нас різко виросте ефективність комунікації. Оце розхитає психічне здоров'я нації. Так. І, до речі, тоді більше ймовірніше, що Лану виберуть в президента. В нас основна зона ризику, вона сконцентрована в тих людях, які не готові сприймати раціональні пояснення. Їм потрібні магічні пігулки, швидкі рішення складних проблем. І це більшість в кожному суспільстві? Немає таких досліджень, але я можу провести інше дослідження. Тобто, наприклад, Інститут соціології
технології. Він до 19-го року запитував у людей, якому джерелу інформації ви будете довіряти більше. І там астрологів довіряли більше, ніж всім органам влади. Причому, на, здається, з 98-го по 2008 рік вони робили ці дослідження, і завжди так було. Це про розмір проблеми. І це про те, що ми можемо скільки завгодно апелювати, говорити раціональними аргументами, але люди їх не готові почути як відповідь. І ми або це в комунікаціях враховуємо, або ми не отримуємо результату. Та комунікація, яка зараз є, вона діє умовно на експертну, раціональну спільноту. Комунікації на іншу, ось цю з магічним мисленням спільноту, я не бачила взагалі. Можливо, я не бачила, як зробити, і вона як є. Як до неї вийти? Доходжу до цього. Власне, далі ми задаємося запитанням, яким каналам вони довіряють. Вони довіряють анонімним телеграм-каналам, вони довіряють всім гадалкам-ворожкам і так далі. Відповідно, ми через ці канали в їхній стилістиці маємо транслювати ті меседжі, які потрібні нам. Це не про офіційні комунікації, це але це про те, що може дати результат. Тому що зараз нам потрібен результат дуже швидко. А він через офіційні канали, навіть Зеленський, вийде і 10 разів скаже, що він акцептує ось цю невизначеність. Тобто нам потрібні ворожки і тік-ток? Умовно. Як люди, які будуть там ворожки, як люди, які будуть доносити TikTok, інформацію? Анонімні телеграм-канали, які будуть на нашій стороні транслювати ці меседжі, які є. Це те, що дасть швидкий результат. Як би це не парадоксально звучало, і як би це не йшло проти інформаційної гігієни. Тому що якщо ми маємо, а нам потрібен швидкий результат, ми повинні йти в їхні канали, де вони є, і говорити їхньою мовою. Піду зараз шукати якусь Касандру. Та, яка б вона говорила, гнівати, хороша, але з Касандрою той був прикол, що її ніхто не вірив. Які проблеми? Скляну кулю зараз знайдемо десь, це ж така штука, треба то треба. А якщо серйозно, то ну, є певний прошарок людей, яким пояснювати це взагалі не до чого. Я не дуже вірю, що люди з магічним мишленням здатні вийти на вулицю. Ну, в принципі, не дуже вірю. Бо все їх життя – це ж російський наратив Іллі на печі. Або Івана на печі. Да? Ємеля там сидів. Чи ще там Ємеля. Ну, Ілля ж теж на печі сидів 40 років, а потім встав і чомусь богатир. Ніхто не знає чому, людина 40 років пролежала. Яким чином він далі богатир, ну, це ж невідомо в природі. Да? Так само Ємеля. Там печка їздить, щука працює, все нормально. Це російський наратив, але він не передбачає собою вийти на вулицю. Проблеми соціального характеру створює 10%. Всі інші, ну, поговорять на кухні і будуть чекати, поки пічка поїде. Скільки ще обстрілів може витримати наша енергосистема? Багато. Питання в тому, що буде дуже некомфортно. Те, що відбувається зараз, повільно, але майже невблаганно, на жаль, ми наближуємось до певної зони, де ми затримуємось на дуже довгий період, незважаючи ні на які обстріли. Це буде зона, де електрика з'являється по графіку. З'являється вона в Києві і області години на 4 на добу. А в іншій країні годин на 12-14 на добу, в більшій частині України. І виправити це швидко буде не можна. Це, щоб виправити це, треба буде 3-4 місяці. Ну, реально, я думаю, квітень такий орієнтир. Та якщо не буде зовсім нових орієнтир. Прильотів? Чи безвідносно? Безвідносно. От зовсім безвідносно. А чому безвідносно? В певний момент стане все одно. Не стільки буде високовольтна мережа в поганому стані, що практично, на практиці, да, доведеться обходити практично всі високовольтні вузли. Це означає, що споживання буде, ну, забезпечити споживання можна буде тільки дуже-дуже-дуже частково. От зараз в Києві дефіцит, якщо прибрати інфраструктуру, да, от якщо прибрати інфраструктурну складову, бо ми не можемо без водоканалу, ми не можемо без опалення, це реальність, не можемо. Місто не виживе, не тому, що ми не можемо, а тому, що місто як конгломерат не виживе. Так от, якщо їх прибрати, то дефіцит, я не маю зараз в руках точної цифри, але між 60-70%. От для нас. Це означає, що на практиці, що при всьому іншому ідеальному ми маємо електрику 6 годин на добу.
Якщо в тебе 6 годин є світло, ти щаслива людина. Абсолютно окей. Ну дивись, ти кажеш, що безвідносно до нових прильотів от буде так, як є. Якщо ще кілька нових прильотів буде, як це безвідносно? Якщо нічого не чіпати, ну, тобто що буде відбуватися? Вже ми навчилися фактично запобігати блекауту великому. Тобто от після того, що трапилося 23-го, розроблено певні технічні сценарії, які дозволяють країну як країну, як енергосистему утримати. Але певні регіони, перш за все, знов-таки, це київський регіон, на жаль, Київ дуже дефіцитний регіон, історично. Він завжди заживлений ззовні. Під нього будували Чорнобиль, але Чорнобиль закрили. І нема чим живити Київ. Ну, фізично, немає. Тому тут тільки два рецепти. Перший рецепт – це намагатися відновити з'єднання Києва і зовнішнього світу, а вони досить сильно розбиті, і їх будуть атакувати знов. Це немає сумнівів. А друге, треба вести додаткову генерацію в Київ. Існує мобільна генерація, так звана турбогенерація електрична. Там потужність 30-50 МВт міні-електростанції, які влазять або в один, або в два морські контейнери. І їх можна досить швидко перевести в Київ, поставити в місцях, які дуже важко доступні для ракет чи дронів, бо вони маленькі, це реальність така. І вони можуть щонайменше живити критичну інфраструктуру в разі блекауту, а насправді ще й значно покращити загальну ситуацію в місті. Вони не здатні кардинально вирішити проблему. Ці системи не працюють роками. Вони розраховані на 4, 5, 7 годин роботи, потім їм треба виключитись, перепочити, потім вони знову можуть включитись. Але вони можуть значно покращити ситуацію в Києві. Тобто такого, як середні віки в Києві, не буде, може бути? Не буде. Такого не буде. І зараз ці штуки, знов-таки, їх можна швидко привести. Якщо трансформатори, про які ми багато і довго говоримо, це реально довгий шлях. От будувати треба рік. Будувати треба рік, ну ми знаходимо зараз, там знайшли, сям знайшли, от зараз з Кореї будемо вести, але це теж спецоперація. Один важить, 330-й трансформатор важить 140 тонн. Він дуже на тоненького входить в русла. Якщо він в русла не війшов, йому плисти 2 місяці. Ну, корабліком 2 місяці. Тобто, якщо він навіть в лютому випущений буде, а нам обіцяють, що в лютому нам їх видають, кажуть, от є нові, ми їх конвеєр знімемо, в лютому віддамо. Якщо на кораблику, то це 2 місяці до місця установки. Якщо літаком – доба. Але непроста задача. Дуже непроста задача логістична в будь-якому разі. Її ще треба системно вирішити. Виходить, нам доведеться протриматися цю зиму. Тому трансформатори – це справа весни. А то і літа, коли вони дійсно з'являться, коли до нас реально поїде потік трансформаторів, мій прогноз – це там з травня місяця почнуть приїжджати масово. А до того – одиниці. Ну, масово – це значить там 3, 5, 7 штук на місяць будуть з'являтися, бо нам ще їх встановити в такій кількості, там не так просто їх встановити. Це спеціальне обладнання. Ці 140 тонн треба підняти, перенести, перевести, поставити де треба, зафіксувати і наладити. І все рівно нам потрібні роки, щоб відбудувати ту систему в ідеальному вигляді? Щоб відбудувати, це десь 3 роки. 3 роки – це найоптимістичніший прогноз, на мій погляд. 3 роки після нашої перемоги? Так. Да, і ми не будемо відновлювати те, що було. Буде інше. Буде інше, буде більш модернове, буде більш захищене. Вже зрозуміло, якими мають бути обриси того, що буде. І над тим ще багато роботи, але зрозуміло, як робити і що робити. Напрямок зрозумілий. Там далі треба буде багато копатися, але воно викопається. І це буде система non-rush, вона не буде схожа на те, що раніше. Вона не буде такою, як раніше, вона буде краще, ніж раніше. Але треба розуміти, що те, що нам б'ють зараз, не одне з найкращих в Європі. Це теж треба розуміти. Ми модернізовувалися 17-го року, і наша мережа високовольтна одна з найкращих в Європі була перед атаками. Там від Радянського Союзу вже мало що залишилось? Ну, значна частина була модернізована, і треба розуміти, що Радянський Союз залишив по собі дуже непогане технічне те, що називається рішення, і воно не є таким, що там от на 100% не те є. Воно потужне і добре розраховане. Інша справа, що вже все пішло далеко вперед, і багато технологій дозволяють нам сильно стрибнути. Тобто, якщо ми розумні, ми в енергетиці зараз стрибнемо так, що вся Європа буде дивитися на українську
задню частину і думати, блін, як вони зуміли. Не турбує початок фрази, якщо ми розумні. Ну, щонайменше якась кількість розумних у нас є. Тобто, в принципі, є певна прослойка людей, яка розуміє, що робити. І, ну, якщо подивитись на те, що зараз відбувається в тому ж «Укренерго», то ну, там люди по кваліфікації, вони одні з найкращих зараз в Європі, так точно. Саш, а якби ми готувалися до війни за рік, наприклад, ми б могли краще захистити цю систему? Не 5%. Ну, може, не 5%, не більше того. Якби ми мали, ну, тобто, питання, я виключаю параметр протиповітряного захисту. Тобто, ППО я от прибрав з картини, і зараз намагаюся придумати, що б ми зробили. Без реальних знань того, що ми зараз знаємо, того, як виглядає насправді це все. Бо, ну, в нас зараз, знов-таки, треба розуміти унікальні знання і навички, ніхто під ракетами не живе. А в нас під ракетами енергетична система працює, летить, повзе, викопується. Це тебе здивувало? Я очікував, що так буде. Ну, більш того, якщо ти прослідкуєш мої інтерв'ю, я про те, що ці атаки найбільша загроза, кажу з весни. Я з весни стійко казав, що люди, не хвилюйтесь про газ, не хвилюйтесь про вугілля, нам пофігу газ і вугілля, нам рознесуть усе. А що воно, власне, і відбувається. І я розумію, що мене чули певні люди і готувалися. Ну, ми з ними багато про це говорили, і я знаю, що готувалися, наскільки могли готуватися. Бо знов таки, що таке підготовка осмислено? Великі кошти. Ти можеш сказати, а чому не купили 50 трансформаторів завчасно? А це 150 мільйонів доларів просто так. І атаки не розпочалися. Припустимо, що далі з цими людьми, які прийняли рішення витратити 150 мільйонів державних грошей просто так? А якось заховати за бетоном, товстим шаром. Це не розумієш, реально. Висота цієї штуки, 750-го трансформатора, 8 метрів. Це фактично на кожній, а площа трансформаторної підстанції реально від 4 гектар до 20 є різні. Це бетоном заховати неможливо. Навіть сховище чорнобильського саркофага, яке скільки років будували, воно жодної ракети не витримає. Там перша ракета і все, історія закінчилася. Тому побудувати щось, щоб дійсно тримало ракетні удари, це, ну, в моєму світі, в моєму розумінні реальності, це неможливо. А на рівні фантастики ніяких ідей ніхто не пропонував? Ні, та на рівні фантастики всі вже пропонують закопати трансформаторні підстанції поглибше в землю і побудувати над ними бетонні куполи. Нема питань, але, ну, з тим же успіхом ми можемо на Марсі щось побудувати. Приблизно по коштам буде однаково. Тобто долетіти, там, закопатися, куполок якийсь скляний побудувати. Воно по коштам буде однаково. Само. Скільки днів, який максимальний блекаут ти можеш собі уявити з того, що ти знаєш? Ні, про дивіться, цю систему? Конкретний район може 3-5 днів залишитися без живлення. Конкретний район, не національний масштаб. Конкретний район може на 3-5 днів залишитися без живлення. Коли нас лякали блекаутами по 2 тижні. Не вірю. Не буде такого. Ну, слухай, це все звучить як дуже оптимістичні речі, що не буде такого тотального середньовіччя на 2 місяці зими. Ні, це цього не буде. Цього не буде. Ну, а росіяни, напевно, розраховували на щось таке? Вони що, думали, що ми не впораємося, що в нас немає спеціалістів, які здатні це лагодити? Я не знаю взагалі, на що вони розраховували, чесно. Мені не вистачає фантазії уявити, що вони прогнозували як розвиток. Я думаю, що їхня мета була у всіх випадках залякування. Бо суто теоретично, з точки зору терористичної логіки, це ж дії, які швидко не приводять до результату, і розраховані виключно на те, щоб люди злякалися, перш за все. Розхитування психіки. Так, да, себто таке от, вам буде гірше, ми будемо вас ще й лякати, абсолютно про інформаційні всі ці вкиди і закиди правильно кажеш, що вас будуть лякати, вам будуть казати, що у сусідів краще, ще щось придумувати, але насправді українці виявилися стійкими до цих розхитувань. Ну, реально. Ну, з того, що ти говориш, випливає, що в нас не буде потреби евакуйовувати Київ. Ні, не буде. Не буде.
потреби евакуйовувати Київ не буде за всієї нашої неготовності до такого формату війни. Я впевнений, що Київ вистоїть, і я бачу, що робиться зараз. Мені здається, цього буде достатньо. Багато робиться істерично, хаотично. Мені б хотілося значно більшого з точки зору організації і координації, але робиться багато. Я думаю, що в квітні стане сильно легше. Я думаю, що в квітні стане сильно легше. З того, що я бачу з точки зору технічної, що їде, де що замовляється, як себе поводять партнери, які оплачують, по факту оплачують зараз це, я думаю, до квітня. А до квітня буде важко. До квітня найкраща ситуація, якої ми можемо очікувати, це графіки, які передбачувані, які доволі нормально там працюють саме по графіку, і які виглядають як 6-8 годин наявності електрики в добу. При цьому опалення може при цьому бути цілодобово, опалення, при цьому тому що це першочергова штука. Першочергова штука опалення. За опалення буде битва окрема. Вона вже йде. Вона вже йде з нашого боку мегаактивно. От, щоб воно було цілодобово. Коли ти сюди прийшла, я теж дещо робив, щоб там кілька котелень працювали, навіть якщо щось там буде зовсім погано. І в цю битву з нами включилися усі. Всі розуміють, чому опалення номер один. І одночасно підуть закупки всіх критичних матеріалів, всі їх шукають, реально шукають по світу. Все, що нам потрібно, шукають сотні людей, а знаходять. Але все це не отак. Ну, тобто, дивися, може бути так, що без світла ми сидимо там практично 20 годин на добу, але при цьому в холодні місяці ми маємо опалення. Опалення ми маємо і водогін працює. Опалення ми маємо, водогін працює. Все інше складно, боляче, але коворкінги, генератори в кафе і так далі, і так далі. Я думаю, що ця зима буде найбільш генераторна зима Києва за все існування.